Журналістів знову не пустили до будівлі податкової служби Одеської області. Сьогодні там відбувся черговий мітинг, присвячений подіям навколо екс-очільниці регіонального відділення Наталії Чеботарьової. Зокрема, учасники акції прийшли висловити свій протест проти пропускної системи в установі, у зв'язку з чим багато журналістів не змогли 15 січня потрапити на брифінг керівника Державної податкової служби України Сергія Верланова. Незначна кількість активістів цього разу вимагала демонтувати грати на вході, мотивуючи це тим, що таких запобіжних заходів немає ані в поліції, ані в СБУ, ані в прокуратурі. Також мітингувальники хотіли зустрітися з виконувачем обов'язків керівника податкової. Такого турнікету нема ні в обласній поліції, такого турнікету нема в обласній прокуратурі, в південному регіональному управлінні прикордонної служби нема такого. Я не пам'ятаю точно, але мабуть, нема такого навіть в управлінні СБУ. Чому в податковій така споруда? Покажіть хоч один нормативний документ, на підставі якого зробили цю споруду. Така споруда є в головному офісі Державної податкової служби в Києві. Вона знаходиться не тільки, це наказом Міністерства фінансів. В зв'язку з тим, що у нас згідно статті 18 про захист інформації. Тут знаходиться не тільки Державна податкова служба, тут знаходиться головне управління, оперативне управління, слідче управління, яке не має права знаходитись без охорони. У будівлю пропустили тільки двох учасників акції, а присутніх журналістів так і залишили за ґратами. Водночас податківці пообіцяли провести у понеділок зустріч з громадськістю.